У залі 26 депутатів, а на порядку денному – близько 80 питань. У Хустській міській раді місцеві обранці приймали важливі для громади рішення. Зокрема, розглянули питання, що стосувалися бюджету. Начальниця управління відзвітувала про використання коштів з резервного фонду та виконання бюджету Хустської міської територіальної громади за 2022 рік. Ми заслухали виконання резервного фонду за минулий рік, виконання бюджету за 2022 рік. Затверджено ряд програм. Ми повинні були поновити в цьому році. По спектру це різні програми, окремі з фінансування, окремі без фінансування. Зокрема, спрямували кошти для підтримки оборони та освіти. Основна галузь вільних залишків ми спрямували на галузі освіти. Це 3 школи і 3 садочки, де конче потрібно зробити, де харчоблок, де поміняти покрівлю, щоб привезти. Все буде ще залежати від того, чи зможемо ми ці видатки фінансувати через казначейство. Також ми виділили одноразові грошові допомоги, конче яких потребують наші громадяни. Окремі суми загиблим сім'ям по 100 тисяч ми виділили, хлопці, які загинули, вічна їм пам'ять і слава, щоб родина могла поки оформити державну допомогу, трошечки отримати фінансовий ресурс. Одним із найобговорюваніших питань на засіданні стала робота комунального підприємства «Реклама Хуст». Депутати заслухали звіт керівника, проте залишились невдоволеними його роботою. У мене до вас є питання, якого характеру, користуючись тим, що ми зараз з вами на сесії. Станом на 06.02 жодних договорів на розчистку сніга по селам громади ви не укладали. Я правильно розумію вас? Ну, підготовка. Так. Не уклали? Не було укладено. Скажіть, будь ласка, ми на бюджетній комісії виділили вам всі кошти, які ви просили? Так. Абсолютно всі. Ми виділили вам неприцепку на укладання договорів з підрядниками по снігу, а ви говорите нам про текучість кадрів ромської національності. Після того говорити про те, що ви встановлюєте контакти з підрядниками по селах на другому місяці зими. Зокрема, питання виникли у розділі обслуговування доріг та розчистки автошляхів на території громади. Сьогодні жоден договір на утримання доріг, тобто зимову розчистку, не укладений. У зв'язку з цим у нас є звернення громадян, є звернення депутатів, є звернення старост сіл. У зв'язку з цим наша фракція написала депутатське звернення, в якому запитали його про причини, чому ці договори не укладені, і як він збирається це питання вирішувати. Дуже добре, що зараз у нас нема проблеми зі снігом. Тобто зараз у зв'язку з природними умовами у нас нема проблем зі снігом. Будемо сподіватися, що керівник дослухається нас і все-таки почне правильно, відповідально ставитися до своїх посадових обов'язків. Тому місцеві обранці прийняли рішення підготувати очільнику комунального підприємства детальний звіт, в якому робота буде повністю висвітлена. Відверта непроста бесіда. Ми визначили йому 2-місячний срок. Якщо не буде усунуто ці проблеми, які ми маємо на сьогоднішній день, ну, очевидно, будуть прийматися кадрові рішення. Розглянули і звернення депутата Василя Кеміня від політичної партії «За майбутнє» про складання повноважень. За проголосували 26 депутатів. Порядок денний вичерпаний. Ми не закриваємо сесію, робимо перерву. Щиро вдячний за оперативність, прийняття рішень, які так необхідні для громади міста. У сесії оголошена перерва.